Каучсерфінг, дослівно з англійської «мандрівка диванами» – одна з найбільших соціальних мереж гостинності, учасники якої безкоштовно діляться один з одним місцем для ночівлі під час своїх подорожей. Серед них є і кременчужани. Олександр зареєструвався на сервісі досить давно, а от активно використовувати став відносно нещодавно. Для нього все розпочалось з бажання підвищити свій рівень англійської. Де ще можна взяти практику у вивченні англійської мови, як не каучсерфер? Це перше, що мені спало на думку. У мене колись була заповнена сторінка моя персональна, так, колись десь був зробив, але от згадав і вирішив так, вловити. Десь, мабуть, місяців 4, так що нікого не було зовсім. І тут британець, його звати Пітер, він з Лондона, звичайний вчитель коледжу, він автостопом подорожував по Україні і вирішив зупинитися у нас. Так, Пітер прожив в нього 1.5 доби. Для Олександра це був чудовий досвід і незабутні враження. Він зізнається, що було важко весь день думати англійською мовою. Проте було зовсім не страшно пускати незнайому людину жити, до того ж, безкоштовно. Тут нічого страшного, те саме роблять інші люди. І це є такі самі люди, як і за кордоном. Тобто, тут немає нічого страшного. Тут головне перебороти себе, повірити в те, що він така сама нормальна, адекватна людина, як і ти. Каучсерфінг – це соціальна мережа не тільки для пошуку безкоштовного житла, це ще й можливість просто організувати зустріч з іноземцем. Так нещодавно Олександр познайомився з гостем із Туреччини. Я показав трошки нашого міста, ми трошки поспілкувались, посиділи у кафе, випили чаю. Це така бесіда була десь 4 години, і тут вже було набагато легше. Цей хлопець, його звати Харун, він із Турції, із Анкари, і так само, до речі, запропонував мені, каже, якщо ти бажаєш, будь ласка, приїжджай. Пізнавати щось нове, обмінюватися знаннями і досвідом у різних сферах життя і розширювати свій світогляд – це і є каучсерфінг. Це нові знайомства, це подорожі, це фінансове питання. Якщо бажаєш подорожувати, то можна і без оцих усіх готелів і так далі. Сергій Лашко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.